Завдяки додатковому фінансуванню з міського бюджету з початку року в криворізьких школах введено нові тренерські ставки та створено 135 нових спортивних гуртків. Програма позаурочної спортивної освіти запропонована мером міста. Її головна ідея – діти мають бути охоплені активними заняттями, а спортзали у школах не повинні стояти порожніми по закінченні уроків. Марія – учениця 68-ї школи. Відвідує разом із мамою гурток «Фемілі Пілатес». Тут популяризують основи дихальної гімнастики. Ці заняття мені подобаються, тому що я почуваю себе здоровою. Цей гурток дає змогу мені показати для своєї дитини, що таке здоровий спосіб життя. Що я не тільки на словах кажу, що треба займатися спортом, а дійсно з дитиною приходжу і займаюся спортом. Відчуваю себе краще. Заняття проводить кваліфікований тренер зі спортклубу «Олімп». У закладі кажуть, перші результати вражають. Серед вихованців гуртка, хоча він не досить довго у нас працює, кількість простудних захворювань знизилася майже в половину. Це є правда, це дуже класно, дякуємо нашому меру за таку можливість. Для прихильників командної гри працює тут і волейбольний гурток. Ще 3 гуртки відкрито у сусідній 124-й школі. Ми ввели на 0,75 ставки волейбол 6 годин. 6 годин круті ігри для малюків, це взагалі розвиток спорту. І залишок оставили на баскетбол, який вже був у нас започатковано. Я думаю, що додаткове заняття спортом допоможе і на міських, і на районних змаганнях нам займати призові місця. Гурток «Кулгеймс» спрямований на загальнофізичний розвиток. В основі має елементи кросфіту. Ми вдаємося саме до кругового тренування кросфіт, яке допоможе розвинути фізичну форму та допоможе дитині почувати себе якомога більш впевненою у цьому виді змагань. Сьогодні на базі 93 шкіл вже працюють 177 додаткових секцій та гуртків. Додатково до тих показників бюджету, які планувалися на 2020 рік, додали ще 14 мільйонів, із них більше 7 мільйонів – це саме для роботи гуртків спортивних секцій, 4 мільйони на заробітну плату і більше 2 мільйонів, майже 2,5 для того спортивного інвентарю, який потрібен нашим спортивним гурткам. Спортивні гуртки для дітей безкоштовні. Які саме заняття проводять і в якому закладі, батьки можуть дізнатися в адміністрації шкіл або в районних відділах освіти. Іван Проводов, Костянтин Сологуб. Цей день.